Вітаю! Відкрити продовжую свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Вибух у середмісті Дніпра. Він прогримів вранці, приблизно о 7 на проспекті Дмитра Яворницького, 25. У результаті повилітали шибки у квартирах першого та другого поверхів. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Нацполіції кажуть, це був саморобний вибуховий пристрій. Невідомий заклав його у водостічну трубу прямо поблизу входу в під'їзд. Зараз на місці працюють слідчо-оперативна група, вибухотехніки, спеціальні підрозділи СБУ та кінологи. Співробітники правоохоронних органів не виключають теракт. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Першого липня в Україні стартував п'ятий етап вакцинальної кампанії проти COVID-19. Медики кажуть, імунізуватимуть всіх. Не примусово, а лише тих, хто виявить бажання. Станом на ранок у Дніпрі вже щепилися майже 130 тисяч людей. Наразі в обласному центрі доступні 4 вакцини – CoronaVac, AstraZeneca, Moderna та Pfizer. Працюють 39 мобільних бригад, а з п'ятниці у місті запрацюють 12 центрів масової вакцинації. Загалом в Україні вже понад 4 мільйони вакцинованих. Ми створили вже кабінети і запис лікарів 24. Можуть вже наші мешканці міста Дніпро записуватися, тому що не можна прийти. Ми щепимо 150 і 200, повірте, і 300, якщо прийде. Але це вже трошки буде інша якість. Якщо це міжнародне свідоцтво, це воно так виглядає, це свідоцтво. Ми на сьогодні є свідоцтво просто про вакцинацію, міжнародне свідоцтво. Головне, людина приходить до нас з паспортом і ІНН-ом. Ми його вводимо в електронну систему охорони здоров'я, провели першу вакцинацію, перевели другий. Тільки після другої ми вже видати свідоцтво про вакцинацію. НСЗУ вже виплатила 37 мільйонів 400 тисяч гривень за проведену вакцинацію. І найбільше коштів отримали заклади Дніпропетровської області – майже 3,6 мільйона гривень, місто Київ – понад 3 мільйона гривень і Львівська область – 2,4 мільйона гривень. Ще одна країна відкрила в'їзд для українців. З 26 липня вакциновані громадяни України та ті, хто вже перехворів на COVID-19, зможуть подорожувати до Фінляндії. Для перетину кордону потрібні негативний ПЛР-тест та поважна причина для в'їзду. Фінляндія визнає 7 вакцин – Комірнаті, Модерна, AstraZeneca, Дженсен, Сінофарм, Ковішилд та CoronaVac. У світі поширюється лямбда штам COVID-19. Про це повідомила голова технічної групи підрозділу надзвичайних захворювань Всесвітньої організації охорони здоров'я. За словами експертки, вперше збудник цього вірусу виявили наприкінці 2020 року на території Південної Америки, зокрема в Перу, Чилі, Еквадорі та Аргентині. Наразі він розповсюдився в понад 30 країнах світу. У ВООЗ наголосили, що уважно стежать за поширенням нового штаму та взаємодіють із країнами-членами організації задля оперативного збору інформації. На думку науковців, вірус має кілька мутацій, які можуть позначитися на його заразності. Із денним стаціонаром та аптечним пунктом у селі Курилівка Дніпровського району завершили будівництво амбулаторії. Там будуть 2 кабінети для лікарів, маніпуляційна, кімнати щеплень, діагностики, відпочинку персоналу і палата денного стаціонару на 4 ліжка. Новий медзаклад обслуговуватиме понад 3,5 тисячі жителів. До сучасної медичної інфраструктури повинні мати доступ усі мешканці. Тому на Дніпропетровщині зараз активно будують за стандартами енергоефективності мережу нових амбулаторій та реконструюють старі медичні заклади. На Дніпропетровщині формуємо з нуля потужну мережу медичних первинних закладів. Одну за одним зводимо з нуля сільські амбулаторії. Одну з таких амбулаторій підрядники закінчили будувати в Курилівці Дніпровського району. Місцева громада готується до відкриття медзакладу. У Курилівській амбулаторії прийматимуть 2 сімейні лікаря – один дорослих, інший – дітей. Кожному допомагатимуть по 2 медсестри. Планування медзакладу класичне. Всередині 2 кабінети для медиків, маніпуляційна, кімната щеплень, діагностики та відпочинку персоналу. Передбачена також палата денного стаціонару на 4 ліжка та окремий вхід для людей з підозрою на вірусні захворювання. Обладнання в нас буде там електрокардіограф, загальний аналіз, будемо робити обстеження, загальний аналіз крові,
Також експрес-тести на ковід, на СПІД, на гепатит. Будівельники вже завершили всі роботи. Залишилося встановити медичне обладнання всередині та благоустроїти територію навколо нового медзакладу. Все є, і пожарна сигналізація, і камери спостереження, і охорона, і освітлення по периметру, вже поставили стовпи, буде це все освічуватися. Я думаю, що ми облагородимо територію, буде... Все буде по сучасним нормам. Нову амбулаторію побудували за програмою «Велике будівництво». Заклад обслуговуватиме понад 3,5 тисячі жителів Курилівки та сусідньої Миколаївки. Люди з нетерпінням чекають на відкриття медзакладу. Амбулаторія, це, думаю, буде набагато сучасніше і приємніше для наших мешканців. Я лікуюся, родина моя лікується. Діти, онуки мої, всі ми тут знаходимося на обліку. Всі мешканці дуже чекають відкриття, тому що вважають, що це буде набагато зручніше, ніж та, що була, яка ще з 63-го року. Одне приміщення медзакладу виділили під аптеку. Раніше в селі не було аптечного пункту, тож людям доводилося їздити за потрібними ліками за 10 кілометрів. Ірина Петрова, Сергій Іващенко, Open News, телеканал «Відкритий». Будівництво додаткових площ у притулку для тварин, реконструкція приміщення для початкової школи та завершення нової амбулаторії у Романковому. Ремонтні роботи на важливих об'єктах Кам'янського під пильним контролем міської влади. На якому етапі роботи – далі в сюжеті. Майже 400 собак та понад сотня пухнастиків знайшли прихисток у притулку Кам'янського. Чимало підопічних потребують тривалого лікування та реабілітації. Виходжують без хатченків фахівці, які забезпечені для роботи всім необхідним. Проблеми є, вопросів немає. Проблеми є, звісно. Некоторі з них ми попитаємося вирішити в цьому році, некоторі ми вирішимо однозначно в наступному році, тому що рейтинг і статус нашого притулку, він має бути на висоті. Зараз у притулку для тварин завершують черговий навіс від сонця та планують ремонтні роботи в карантинному корпусі. Незабаром також облаштують спеціальну зливову систему в корпусі для перебування чотирилапих взимку. Там складні будівельні роботи, треба штробити поли, робити рівень определений, щоб працівники, які працюють з тваринами, могли смивати, так скажемо, екскременти, все це і уходило плавно в каналізацію. От у нас є карантинний ізолятор, корпус його якби вже готовий, але внутрішні відділки ще не готові. Тривають будівельні роботи і в 11-й гімназії міста. Там відновлюють будівлі, де навчатиметься учні початкових класів. Кожен день працює 35-45 чоловік. Ведуться роботи в підвальній частині зданій по устройству бетонних полов, армированных бетонных полов. Ведутся роботи по монтажу внутрішніх систем водопроводу, каналізації. А в селищі Романковому на завершальному етапі будівництво першої амбулаторії. Фасадні роботи виконані на 95%, кажуть підрядники. Будівельники зараз працюють всередині. Там тривають оздоблювальні роботи. На етапі у нас потолки, вже Амстронг робиться, дівчинки закінчують стіни під покраску. І на вулицях вже ребята закінчують тротуарні роботи. Це взагалі об'єкт, який будувався з нуля. Взагалі з нуля. Тобто теж фінальна стадія, вже практично готові всі кабінети, практично готові обща зона, тобто коридори. Практично на фініші і роботи з благоустрою території навколо нового медичного закладу. Ірина Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». А це були всі новини на цю годину. Бажаю заряду, позитивної енергії та бадьорого дня. Традиційно нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим та не забувайте парасольки вдома, адже прогнозують дощ.